Він пережив жахіття війни під Маріуполем і, аби не зламатися, займався творчістю. До Львова приїхав цікавий чоловік із Нової Каховки – Анатолій Обелець. Прогулюючись Львовом, Анатолій Обелець згадує, пішов на війну добровольцем боронити родину, коли кордон із захопленим Кримом опинився недалеко від дому на Херсонщині. І вже стояло питання так, що моя родина сиділа на валізах, сортувала, що взяти, що землю закопати. Як поїхати, ставши добровольцями, захищаючи свою особисту, рідну оселю, своїх рідних, зі своїми побратимами, бо основний склад то був миколаївці, добровольці, херсонці. У складі 79-ї миколаївської бригади відвоював більше року, боронив сектор М біля Маріуполя. Окрім того, Анатолій Обелець є керівником військово-історичного клубу «Каховка», який займається пошуком жертв Другої світової війни. А відтепер шукають і загиблих вояків у нинішній війні. Часи інші, проблеми ті ж. Я даю таке запитання. Де армійські жетони металеві? Це та біда, що була 70 років тому. Якщо ми знаходимо солдата Вермахта, то вже за тиждень ми маємо інформацію, хто, що, як його звали, звідкіля він був. А зараз ми що наблюдаємо? Знов, як і 70 років тому, зникли безвісті. Ну це нонсенс в наше время. А попри те, Анатолій Обелець – художник. Різьбить картини в авторській техніці, яку мистецтвознавці назвали на його честь – Обелець Інтарсії. І навіть охрестили пана Анатолія українським Ван Гогом за мотиви із соняхами. Кожну деталь робить окремо і потім складає у композицію. Про війну у роботах воліє не згадувати. Я би так популяризувати такі основні фундаментальні цінності. Для мене зараз сама близька тема – це сакральна. Тайну вечерю я 2 тижні назад закінчив. Любов, жінки, квіти, дерево життя. У Львові в арт-галереї Вишинської Анатолій Обелець відкрив персональну виставку. Творчість художник сприймає як реабілітацію після війни. Тому на його експозицію щодня запрошуватимуть поранених вояків, аби і їх навчити повертатися до життя за допомогою мистецтва. Привеземо хлопців з госпіталя. Я дуже хочу, щоб, може, хтось щось вміє, а життя склалося так, що щось не працює. І це може бути виходом з положення. Марічка Крижанівська, Олег Кухар, головні новини Львова.